Бажаємо всього міцного від команди Київ Дефендерс, де сонячного Краматорська. Сьогодні у нас чудовий день, тому що ми передаємо чергову КД-тачку з рук в руки класному підрозділу і хочемо подякувати дуже-дуже сильно нашим класним американським партнерам Мірі, Юлі, Shield of Freedom, House of Ukraine. Дякуємо за ваші донати, дякуємо за вашу підтримку. Сьогодні ми передаємо з рук в руки цей чудовий автомобіль нашому класному бойовому підрозділу. Дякуємо від цього підрозділу «Буревія». Ця машинка нам дуже допоможе, упростить нам багато задач. От, все, що нам будуть давати, будемо завдяки ній виконувати дуже швидко. Наближати нашу найскорішу перемогу. Дякуємо, друзі, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!